Всередині липня виповнилося 16 років, відколи на українські кіноекрани вийшов перший повноформатний художній фільм, дубльований повністю українською мовою. Це були «Пірати Карибського моря», перша частина. До того був фільм «Тачки», звісно, мультфільм, але от перший фільм – це були саме «Пірати Карибського моря», де Горобець, славнозвісний пірат, розмовляв уже українською. Зараз про долю українського озвучування поговоримо з Богданом Батрохом. Він кінодистриб'ютор і засновник студії дублювання «Le Doyen». Богдане, вітаю. Добрий день. Зараз, звісно, в час війни це не найпродуктивніший час для кінодублювання, але скажіть, будь ласка, хоч щось з нового голівудського і не лише голівудського кінематографа в Україні дублюється? Так, очевидно. Українська індустрія на сьогодні працює по повній програмі. Фільми йдуть в прокат, нові фільми йдуть в прокат. Дублюється цілий новий репертуар. Ну, це, щоб сказати, як контраст до того, що в Росії не відбувається жодного прокату і нема жодних фільмів. Їх нема так само в Білорусі і стільки з бувших Радянських Республік в Казахстані відбувається прокат, звичайно. Ну так, але в Україні, як ми розуміємо, теж впали цифри відвідуваності і, відповідно, кінозборів. Чи є приблизна цифра, наскільки зменшився наш кіноринок за ці місяці? Ну, по-перше, він до травня, до 12 травня ми не пускали нових фільмів, тільки показували бувші, що були в прокаті, і тоді збори були менше, але от від там 12 травня вже збори пішли, ну, багато разів вгору, значить вже тепер Мініонс чи Посіпаки 2 вони вже збирають. Ну, може, одну третину того, що попередній фільм. То значить, як дивитися на 2010 рік, то майже ті самі збори би були. Як порівнювати до 2021 року, це може одна третина, може 50% від збору. Угу. А що найбільше викликає інтерес публіки зараз? Є якісь такі дані? Ну, найбільший інтерес публіки викликають, очевидно, великі фільми блокбастерс, тому що вони популярні всюди по світі. Я маю на увазі, Богдане, жанрово, кінокомедії, мелодрами, бойовики, щось таке. Не по жанрах вибирають люди кіно, а по потужності проєкту. А потужні проєкти, очевидно, завжди є. Мені колись ще давно, в часі, коли виходили «Пірати Карибського моря» в 2006 році на українській мові, говорили, що американці вміють робити дві речі. Прекрасно вміють робити фільми і зброю. Так що тепер маємо і найкращу американську зброю, і маємо найкращі американські фільми, які працюють на благо України. Я тільки за те, щоб вони працювали і паралельно розвивали і український кінематограф, і українське зброярне виробництво. Стосовно перекладів, так. Завершимо, бо це важливе питання. Очевидно, що українська зброя, як Вільга, є дуже важлива. Але американський відповідник «Хаймарс» також є дуже ефективний на Україні. Тому і Вільга, і Хаймарс повинні працювати в одному напрямку. Це не є речі, які повинні виключати одна другу, чи працювати в інших напрямках. І так само українське кіно. То значить, і українське кіно, як патріотичне, то воно є національне. Очевидно, що американське кіно, воно є іншої західної цивілізації, але воно також може працювати для добра і на благо України. Повністю погоджуюся, Богдане. Тим більше, що українці мають цю властивість гарно українізовувати все, що потрапляє нам до рук. І ви, напевно, чули, що «Хаймарс» уже у нас називають «Химери». І це така гарна народна назва. Про переклади хотів ще спитати, оскільки все одно ж перекладається, я радий це чути. А з якими проблемами зараз стикається переклад, бо
багато людей пішли воювати, багато вимушено переїхало на інші місця. Чи нема проблем з акторами, редакторами, перекладачами, режисерами, які це озвучують? Акурат не дуже ми заважуємо проблеми, тому що актори звичайно мають проблему працювати за кордоном, тому що вони працюють в своїй мові і в своєму культурному середовищі. Їм просто так зразу поїхати до іншої країни не так просто, як, наприклад, для IT-спеціалістів чи інших. Тому багато-багато акторів і актрис є в Україні. Багато-багато перекладачів і тих, хто працює в українській культурі, вони акурат є. І, ну, це і є в Києві, наприклад. Тому нам це дуже просто працювати. Чудово. Тоді більше перекладів українською, хороших і різних. Дякую, Богдане, що знайшли для нас час. Богдан Батрох, кінодистриб'ютор і засновник студії дублювання «Ле Дуаєн», був з нами в ефірі. Продовжуємо.